Гриню! Гриню, ти де? Гриню, ти що, оглох? Та па, чекай! Та скільки можна чекати? 17 років чекаємо. Жениться вже пора. Заганяй коров, в церков пора йти. І не забудь носки церковні вдіть. Добре, зараз йду. А носки я міняв на тому тиждені. О, сусід Олег. Хлопче, я не хочу ваші діла вникати, да? Діло рішай. Та стидно, батько кричить, всі чують в селі. Стидно. Стидно, коли видно. Ну. Скільки тобі літ? Ну, мені вже 17 років. Скільки? 17? У мене вже було 6 дітей, 3 корови, 2 свині. У мене варіантики є для тебе, так? Да? Варіант є. Ну, розказуйте, багато їх є. Слухай, є доця у мене. Ну? Класна конкретна. Третій сорт, не брак. Що я хочу сказати? Все вміє ділять. Стирать, мить, бить, крить. Вона в церкву входить? Ну як? Так, по огородам ходить. А вона вміє молитися? Биться, зачищатися, крепко, ноги во. Короче, в тому году бика завалила. Да-да-да, на м'ясо треба було здавати, вона його... Так вона може молитися, да? Да, вона може митися раз в два дня, чисто 5 копійок. Маша! Ну, мені треба йти, мені треба ще кров заганяти. Куди? Загоном на кров, а, биків! А, да, ну добре, я пішов тоді. Куди? Маша! Ну знайте, брати та сестри! Ми сьогодні це слово розбираємо, коли ми думаємо за це слово. Ну я пам'ятаю в своїй житті, коли я читав і забував, і знов читав. Ой, я мислі потеряв. То в нас приходить одна мисля. Я не знаю, яка мисля. Ну, вона приходить кожному із вас. Я буду розсуждати з вами на це слово на следующее зібрання. Брати і сестри, розділяйте себе від гріха. Втікайте від гріха. І також ми закінчимо це зібрання. У нас є якісь слова, чи записки, чи нужди? Брати та сестри, прийміть привіт з білої криниці. Приймаємо! Приймаємо! Дорогі брати та сестри, помоліться за мою сусідку. Вона горілку п'є, ой-ой-ой, кричить на дітей. З чоловіком зварити. Добре, добре. Ми помолимося, сестра. Помолимося. З собранням. Ми помолимося. Сідай. Брати і сестри, помоліться за мене. Мене є тайна нужда. Добре, сестру. Подійдеш. Ось станем і помолимося за ці нужди. Со всіми нами. Амінь. Сестра, що в тебе за тайна нужда? Знаєте, діло таке, ну, я стісняюсь. То не стісняйся, не стісняйся. Понравився мені один браток. О, як хорошо! Як його звати? Микола, не знаєте, він... З нашого села? Ні, він сусіднього села. О, сестра, я не знаю, не знаю. І що цей за Микола, що він такий? Ну, він... Хороший хлопець, ходить на служіння, деколи пропускає, але що таке, старається. Пропускає? Ці хлопці з другого села,
Я такі слухи йдуть, що вони не хороші. Ну я не знаю. Я не буду лучше казати. Давай не подумаємо і потім порозсуждаємо. Хорошо, сестра. До побачення. Да-да. Тобі. До побачення. Що ти? Я хотів сестру побіся. Прийшов, покаяться? Ні, пастор, простіть, я не хотів опаздувати, вибачте. Ой, не знаю. Ну я писав про другому вопросу. Не сплю ночами, Єлена Олександровна в умі крутиться. Я тільки що з нею бесідував. Бесіда, не, ви про мене бесідували? Ой, ні. Знаєш, вона вже влюбилася в якогось Олександра, не з нашого села даже. Брат, ну я ж з цього села, от. Ну ти опаздуєш на зібрання всіх, ні, ну може якось вопрос цей рішим, мене просто серце розпозне. Я її люблю, брат. Рішили. Вона твоя. Справді? Да. Справді? Да, справді. Слава Богу. Хорошо. Слава Богу, пастор. Хорошо, давай. Слухайте, слава Богу.